вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вже вівторок, 11 жовтня. І спочатку коротко основні теми випуску. Школа вихідного дня. Миколаївські козаки спільно з учасниками ТО започаткували нові цікаві уроки для дітей. Новації в аграрному секторі. Розпочати власний бізнес на селі стає простіше. Все для маленьких пацієнтів офтальмологічної лікарні. На спеціальне медичне устаткування зібрали 80 тисяч гривень під час благодійного аукціону. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Депутати Миколаївської міської ради вирішили проводити пленарні засідання 9-ї сесії щоденно, аби встигнути розглянути всі питання. Чи вдалося їм сьогодні обговорити хоча б десяток запланованих в порядку денному, знає наша знімальна група. Перед початком пленарного засідання всі отримали уточнений порядок денний, де було вказано, яке питання вже розглянуто, а яке перенесено. Здавалось би, апарат міськвиконкому врахував усе. Проте і друге пленарне засідання розпочали з уточнення порядку денного. Депутат Ростислав Філєвський знов згадав про питання, що не пробули на сайті міськради 20 днів, і запропонував їх виключити. Але його колеги не погодились і спробували розпочати роботу. А точніше, знову повернулись до питання із АЗС на вулиці генерала Карпенка. У меня сложилось такое впечатление, что это решение наоборот ускорило открытие этой заправки с чьей-то легкой руки, в связи с чем у меня есть несколько предложений в порядок дня. Во-первых, я предлагаю включить в порядок дня проект решения о создании временной контрольной комиссии по проверке законности размещения и функционирования этой заправки, а также действий должностных лиц Николаевского городского совета по согласованию всех документов, которые способствовали развитию этой ситуации. Міський голова депутатів підтримав. Тут питання потрібно вирішувати терміново. Щоб ми про цей проект рішення включили після того, як будуть визначені кандидати від депутатських фракцій. Засідання дещо зайшло в глухий кут. Депутати обговорювали горизвісну заправку, а працювати так і не починали. Хоча саме на цій сесії розглядається ще чимало земельних питань. И именно земельные вопросы рассматривать отдельным пленарным заседанием. То есть со следующей недели, примерно, допустим, во вторник, мы рассматриваем только земельные вопросы. Если мы в течение этого заседания на следующей неделе не управляемся этим вопросом, мы это продолжаем каждую неделю, до тех пор, пока мы эти земельные вопросы не рассмотрим. Щоб нарешті розглянути питання, що переносяться аж з квітня нинішнього року, мер запропонував провести пленарне засідання у четвер. Деякі депутати не погоджувались, мовляв, у п'ятницю державний вихідний. Тому Олександр Сінкевич підтримав пропозицію Ігоря Дятлова провести засідання в середу і додав, що згодний працювати щоденно, аби закрити всі питання. Депутати проголосували за це. Перед тим, як почати працювати за порядком денним, народні обранці забажали заслухати інформацію про готовність міста до опалювального сезону. Розпочали із департаменту житлово-комунального господарства. На сьогоднішній день по облтеплоенерго 105 котельних, які працюють у місті Миколаєві, готові повністю. Поодинокі ще випадки є, де закінчуються роботи заповнення і гідравлічних випробувань теплових мереж. На сьогоднішній день по Миколаївській ТЕЦ ділянка, де були значні пошкодження тропроводів на вулиці Чигирина, вже відпрацьовані. Якщо у профільного департаменту прогнози оптимістичні і опалювальний сезон може розпочатись вчасно або за розпорядженням міського голови, то керівники ТЕЦ та облтеплоенерго лише сумом зазначають – технічно готові, але коштів на придбання газу немає. Якщо з Миколаївською ТЕЦ можна хоч щось вирішити, то рахунки облтеплоенерго заарештовані. Населення заборгувало за послуги 43 мільйони гривень. Однак депутати почули від міського голови основне. Мы не можем отвечать за подготовку теплогенерирующих организаций. То, что касается сетей городских, то, что касается сетей внутридомовых, проведены гидравлические испытания. Я уверен в том, что будут у нас аварийные ситуации, но мы готовы к этому, будем их устранять. Жилищное хозяйство города готово к отопительному сезону.
А от коли Андрій Палько почав доповідь щодо питання порядку денного, то депутати швидко його не відпустили. Розповідав їм про зміни до програми, реформування та розвитку житлово-комунального господарства. Змін лише дві. Однак депутати запропонували краще їх підготувати і винести на наступну сесію. Бурхливе обговорення викликало інше питання – про затвердження програми економічного соціального розвитку Миколаєва до 2018 року. Міський голова навіть запропонував депутатам згадати принципи бюджетного процесу. Цього дня депутати також змінили кілька назв вулиць та підтримали програму розвитку велоінфраструктури. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки депутати обговорюють нагальні питання в сесійній залі, Миколаївська територіальна козацька громада Корабельного району разом із громадською організацією «Родинне дерево Миколаєва» та Асоціацією інвалідів ВТО запустили пілотний проект «Школа вихідного дня». Подробиці дивіться далі у нашій рубриці «Очима репортера». Миколаївське козацтво продовжує розвивати молоде покоління. Зараз Антоніна та Сергій Параскуни разом із Сергієм Гусіді запустили школу вихідного дня. За словами організаторів, у цій школі викладатимуть дітям те, що знадобиться їм у житті. Тактична медицина, озброєння, правила безпеки у екстремальних ситуаціях та багато іншого. Головне, що у цій школі не забули і про творчий розвиток. Антоніна Параскун проводить майстер-класи та долучає дітей до творчості, що є не менш важливим у розвитку дітей. У мене одна єдина мета – це об'єднати дітей, незалежно від звідки вони, який в них статус, як, з ким вони за походженням. Все одно, це головне єднання, це така спільна робота, спільні змагання, спільні такі рухливі ігри. Там, де діти об'єднуються і намагаються один одного підтримати. До свого заходу організатори залучили воїнів АТО, аквалангістів та інспекторів служби надзвичайних ситуацій, які поділились з дітьми своїми знаннями та особистим досвідом. В ігровій формі намагались донести до дітей правила безпеки, поведінки в екстремальних ситуаціях, в побуті, правила пожежної безпеки, навчити мінімальних правил користування протигазами, вогнегасниками, одягання, роздягання бойового одягу та прокладання рукавних ліній. Проте на досягнутому родина Параскон зупинятись не збирається. У планах ще багато заходів. У рамках проєкту «Школа вихідного дня» вони планують відвідати населені пункти Миколаївщини та залучати до заходів не лише служби порятунку та волонтерів, а й інші організації, які будуть проводити для школярів профорієнтаційні уроки та готувати до самостійного дорослого життя. Сьогодні ми тут, у селі Лимані, ми започаткували такий дуже гарний проєкт – це школа вихідного дня. Ця школа об'єднала декілька громадських організацій та тих громадських активістів, дійсно людей, які небайдужі до того, які у нас будуть наступні покоління. Ми хочемо, щоб ці хлопчики та дівчатки, які сьогодні перші прийшли в нашу школу вихідного дня, дійсно стали патріотами своєї держави, дійсно стали відповідальними, стали кращими, тому що ми їм даємо знання про нашу історію. Це славетна історія нашого казацької держави. Сергій Гусіді є одним з організаторів цього заходу. Він сам військовослужбовець, який захищав нашу державу на передовій. Нині він викладач захисту вітчизни у школярів та студентів, а також є членом Асоціації інвалідів АТО. Я як військовослужбовець, як учасник АТО, учасник бойових дій, я надам дітям ту інформацію, яка була насправді там, на передовій, щоб вони зрозуміли, як треба надавати допомогу, як треба користуватися зброєю, чим вона відрізняється від учбової, від бойової. Це все ми в цьому військовому блоці сьогодні в цій школі вихідного дня дітям розкажемо. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І поруч з сильними та мужніми військовослужбовцями Збройних сил України завжди тендітні жінки, які теж носять форму. Далі розповідь про дівчину-медика, яку між собою бійці називають янголом-охоронцем. Майже сотні врятованих життів українських воїнів на рахунку медика одного з десантних підрозділів Катерини. 20-річна дівчина після закінчення медичного коледжу і піврічної роботи в операційній вирішила допомагати рятувати життя бійців на передовій. Коли я поховала одного з найкращих друзів,
І помер він саме через своєчасне надання медичної допомоги. Не було медика, він просто була дуже велика крововтрата, геморагічні шоки, відповідно він помер. Напевно, це мене і спонукало саме більше. Тобто я розуміла, що медики тут на фронті потрібні. Вирішила для себе, що користі з мене тут буде більше, ніж в операційній, плановій. Бійці підрозділу, де служить Катерина, кажуть, що дівчина стала для них справжнім янголом-охоронцем. Бували моменти, коли під мінометними обстрілами, коли під артилерією Катя брала свою сумку медицинську і їхала спасати життя нашим бійцям. Дійсно ангел батальйону, який, является для всех, как и примером, и бойцы даже иногда стесняются там не побриться, не подойти к ней в грязной форме одежды и просят прощения. Катерина добре пам'ятає кожного врятованого нею бійця. Був поранений хлопець, у нас 28 чи 29 років, і в нього є дочка, 3 роки. І одного дня я вже, тут також була, телефонує до мене невідомий номер, я беру трубку і чую дитячий голос слухавці. І коли мені це дитя говорить дякую за врятоване життя мого тата, просто вищої нагороди немає, більш нічого не треба. Нині дівчина мріє про освіту медичного реабілітолога, аби згодом допомагати бійцям відновитися. Яна Садовніченко, Олександр Райковський, Віктор Ануфрієв, Військове телебачення. І попри мінські домовленості, російсько-окупаційні війська продовжують відкривати вогонь по українських позиціях. Далі пряма мова речника АТО. За минулу добу російсько-окупаційні війська 47 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 27 обстрілів. Збройні провокації з боку противника відбулись із застосуванням важкого озброєння. Зокрема, зі ствольної артилерії 152-го калібру по захисникам Талаківки і Бердянська, а із 122-го по Широкіну. Окрім цього, бойовики активно використовували озброєння калібрів 120 мм та 82 мм. Під вогнем мінометів опинилися позиції сил АТО в районах Водяного, Широкіно, Мар'янки та Лаківки. В напрямку Павлопіля і Гнутового обстріли підрозділу Збройних сил України здійснювали з використанням озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. На Луганському напрямку зафіксовано 17 порушень режиму тиші. Бойовики обстрілювали Новозванівку, Новоолександрівку, Попасну із озброєння різного калібру, підсилюючи інтенсивність вогню мінометами 120 та 82 мм. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 3 рази обстрілювали сили антитерористичної операції. В Авдіївці окупанти застосували міномети 82-го калібру, а в Зайцево – калібр 120 мм. Напередодні Дня захисника України, який відзначатиметься вже цієї п'ятниці, 14 жовтня, в обласній бібліотеці для дітей імені Ляхіна відбулося патріотичне свято. Гостями та учасниками заходу стали старшокласники 39-ї школи та військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. 14 жовтня – особливий день для українців. Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а з 2015 року, згідно з указом президента, він став державним святом – Днем захисника України. Патріотичне свято організували не тільки працівники обласної бібліотеки для дітей, а й представники козацької громади Миколаєва. Тому і назва відповідна – «Лицарі козацької слави». Не можемо бути осторонь як бібліотека, як культурний центр, соціокультурний центр від того, що зараз відбувається в Україні. І саме такі заходи, історично-патріотичні, вони виховують справжніх українців, справжніх патріотів нашої країни. І це варто робити. Організатори свята поставили за мету розповісти юним миколаївцям про історію витоки козацтва в Україні, також про сучасний козацький рух на Миколаївщині. Ми цей захід разом з бібліотекою та представниками військових організували для дітей з наміром провести в Миколаївщині такий захід, який об'єднає сучасність та об'єднає козацькі часи, дасть можливість відчути себе українцями, відчути себе патріотами. Берегиня козацької громади подарувала бібліотеці школярам низку рідкісних сучасних видань з історії України. Родзинкою свята став виступ козака Артема, який продемонстрував елементи бойового козацького танцю. А сучасні захисники вітчизни, військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти Іван, Олексій та Віолета здивували присутніх вокально-музичними композиціями. І вода за туманами, Yeah.
Гості швидко знайшли спільну мову зі школярами, поділилися своїми враженнями від військової служби і побажали дітям в майбутньому стати гідними захисниками України. Хотілося б привітати всіх військовослужбовців, всіх патріотів України з наступаючим днем захисника вітчизни, побажати міцного флотського здоров'я всім, добра, миру та злагоди. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо з жовтня. На Миколаївщині стартує проект «Аграрні розписки в Україні». Новий інструмент поповнення обігових коштів сільгосптоваровиробників пропонує сучасні можливості для малого та середнього бізнесу. Тож, що являють собою аграрні розписки? Як вони працюють? Відповіді на ці запитання можна було отримати під час круглого столу в Миколаївській обласній державній адміністрації. Новий фінансовий проєкт «Аграрні розписки» стартував у лютому 2015 року на Полтавщині. Пізніше проєкт поширили ще на три області. За результатами на сьогодні у відкритому реєстрі аграрних розписок зареєстровано 60 таких документів, які дозволили аграріям чотирьох пілотних областей залучити понад 189 мільйонів гривень для поповнення обігових коштів. Від 1 жовтня до географії проєкту приєдналися ще чотири області, в тому числі і Миколаївщина. По тем областям он показал, что инструмент действенный, что на него есть спрос. И в принципе, чем больше финансовых инструментов на рынке, тем проще аграрию выбрать и тем больше конкуренция. Цель нашего круглого стола – это в первую очередь получить информацию об аграрных расписках и изучить на данном этапе спрос и предложение. Это инструмент, который мы створюємо, и мы хотим, чтобы он эффективно заработал в Украине. Він повинен бути дійсно дуже гнучким, він повинен бути дуже зручним і, знову ж таки, його основна мета – здешевити вартість оформлення, але забезпечити надійні гарантії виконання. Аграрні розписки – це і є той елемент, що допомагає представникам малого та середнього агробізнесу отримати доступ до фінансових та матеріально-технічних ресурсів. По суті, аграрні розписки – це угода між сільгоспвиробниками, позичальниками та кредиторами, дистриб'юторами, зернетрейдерами, банками тощо. Механізм аграрних розписок дозволяє сільгоспвиробникам повертати кредит або за рахунок майбутньої продукції, або надходжень від її продажу. Багато питань викликали земельні нюанси. Точніше, чи є земельна ділянка основною заставою за аграрною розпискою? Фінансові організації стараються, скажімо так, фінансувати під основну заставу, да? Але в даному випадку ми стараємось теж додати і показати, що майбутній врожай – це є основний капітал, основна, ну, скажімо так, основна можливість фермера і його основна праця, да? Тобто це майбутній врожай. Головним донором проєкту є Швейцарська конфедерація в Україні. А вже Міжнародна фінансова корпорація разом з Міністерством юстиції України займаються впровадженням та затвердженням на законодавчому рівні аграрних розписок. Як і будь-який нотаріально завірений документ, аграрна розписка потребує розуміння та оформлення. Бути дуже уважним саме до моменту оформлення розписки, до підбору нотаріуса також, так, довіряйте своїм нотаріусам, перевіряйте їх на компетентність, адже саме якість, скажімо так, первісного цього надпису, первісного засвідчення в подальшому і приведе вас до, я сподіваюся, безпроблемного виконання розписки. Найближчим часом в Миколаєві та області пройдуть спеціалізовані семінари та тренінги для всіх учасників процесу – сільгоспвиробників, компаній-постачальників та нотаріусів. Аби пояснити всі привілеї нового фінансового інструменту та залучити якомога більше представників малого та середнього агробізнесу. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж сільської тематики, не скільки підсумки цього року, скільки плани на майбутнє. Усі ці питання в центрі уваги учасників дводенної аграрної конференції в Одесі. На захід запросили сільгосптоваровиробників з південних областей України. Доповіді та дискусії на тему новітніх аграрних технологій, дослідження ринку, поради з організації та ведення сільськогосподарського виробництва, а ще свято вина. Таку насичену програму для фермерів підготував український проєкт бізнес-розвитку плодоовочівництва. Нагадаємо, він реалізується за кошти уряду Канади і низки партнерів в Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях.
Если вы выращиваете однообразную продукцию, вы будете сталкиваться с этими проблемами ежегодно. Если вы начинаете, скажем так, выращивать что-то другое или искать новые возможности, новые рынки, вы, конечно, вы сталкиваетесь с новыми проблемами. Но во всяком случае вы уходите от... Вы пытаетесь решить те проблемы, которые есть у вас сейчас. То есть вы увеличиваете сбор урожая, вы увеличиваете цену реализованной продукции, то есть вы развиваетесь. Йшлося, наприклад, про переваги конкретних культур. Зокрема, часник є і ще довго залишатиметься дуже вигідним для вирощування. Це така ніша, в якій ми дуже довго не будемо між собою навіть конкурувати, тому що чеснок в Україні не закривається локально. Тобто, що це значить локально? Тобто, на полках українських магазинів практично ніколи немає українського чесноку. А свято вина, влаштоване на одеському ринку початок, дозволило учасникам заходу отримати не лише інформацію, а й досвід. По-перше, можна було продегустувати найрізноманітніші сорти вина і більш міцних напоїв. Мої предки займалися, завжди тут жили, і мені завжди це подобалося. Тому що не стидно пропонувати людям те, що як Бог дав, отак ми його і зробили. Ні сахар, ні ангідрит. От настояще. Виноградом займається чоловік дуже давно, 25 років, і ну, нам це дуже подобається. Тобто це і хобі, і бізнес. Звісно, справжня культура виробництва і, головне, споживання вина неможлива без відповідної атрибутики. У цьому відношенні поза конкуренцією був грузинський стенд. Водночас із виставкою продажі тривали семінари від фахівців, котрим є чим поділитися з колегами. Наприклад, щодо користі органічного виробництва без застосування хімії. Да, получается продукции меньше, да. Но она получается качественная, конкурентная и можно. Как-то мы разговаривали на одной из выставок, представитель был с Израиля. И он говорит, вы понимаете, что вы у вас, говорит, золото. Я говорю, мы понимаем. Потому что у нас, говорит, уже на метр в глубину, значит, земля пропитана химией. Часто згадували про підписаний днями президентом закон щодо відміни ліцензування для виноробів. Документ коштував шалені гроші, непідйомні для невеликих виробників. Щоправда, дозвільна процедура все ще є складною. Водночас є побоювання з приводу неконтрольованого виробництва продукції сумнівної, м'яко кажучи, якості. Нужно все равно придумать какой-то механизм контроля производства вина гаражными кооперативами, которые начнут расти на всей территории Украины. Каждый начнет делать что-то свое и пытаться это все продавать, а насколько оно будет хорошим. Нагадаємо, український проект бізнес-розвитку плодоовочівництва реалізовуватиметься до 2021 року. Отже, попереду ще багато цікавих і корисних зустрічей. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках фестивалю сільського зеленого туризму «Ольвія Фест» на Миколаївщині відбувся справжній лицарський турнір. Про яскраве та видовищне шоу – далі у сюжеті. Фестиваль історичної реконструкції та історичного середньовічного бою «Кубок Ольвії-2016» – перший у Миколаївській області. Ідея провести його саме на півдні України належить Василю Цимбалу та Іллі Котову. Це професійні миколаївські реконструктори, які присвятили улюбленій справі понад 15 років. Це професіональний спорт, і тому у нас приглашена професіональна суддівська бригада. Більше того, головний суддя нашого турніру – гофмаршал, так називаємо, да? Це головний маршал, головний суддя міжнародної асоціації. Ассоциации HMBA вот, с международной аккредитацией, то есть человек, который является одним из основателей общих правил этого вида спорта, вот, этой международной ассоциации, вот, и очень грамотные судьи, это все командиры клубов, люди с большим очень опытом боев. На сьогодні практично в усіх великих містах працюють клуби історичної реконструкції. Саме там молоді люди, ентузіасти своєї справи активно тренуються. На жаль, у Миколаєві цей вид спорту поки не отримав широкого розмаху. Фестиваль сприятиме, сподіваються організатори, подальшому розвитку. Тим більше є у кого набиратися досвіду. Це різні міста, різні клуби. І весьма хороший рівень підготовки як бійців, так і суддівської бригади. Історичний середньовічний бій стає дуже популярним у молоді. Саме він поєднує у собі спорт, туризм, активний відпочинок, глибоке вивчення історії та етнографії різних народів епохи середньовіччя. Звичайно, у подібних лицарських турнірах є свої правила. Боротьба, броски, удари щитом, удари мечом. Удары коленями, локтями, то есть любыми частями тела, кроме ударов в пах и в горло, вплоть до, есть такое правило добивания, то есть если произведен бросок,
нужно показывать доминацию над противником, за это засчитываются очки. Наступного року лицарський турнір на Миколаївщині планують продовжити. Серед майбутніх запрошених гостей будуть і закордонні реконструктори. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І майже 80 тисяч гривень вдалося зібрати організаторам благодійного акціону «Картин побачити світ» на підтримку хворих дітей. Куди витратять ці гроші? Дивіться далі. Картини для аукціону безоплатно передали відомі миколаївські художники – Валентин Меркулов, Тетяна Купцова, Ірина Чайка, Ірина Кветка, Інна Савенко та інші. А також талановиті майстри з інших регіонів України – Вікторія Ряснянська, Марія Іванюта, Єгор Дурін та Галина Ханжина. Вже прийнято рішення, куди витратять зібрані гроші. Відтак придбають синаптофор – це апарат для лікування косоокості, набір стекол для проведення тренувань акомодації при короткозорості, далекозорості і лазер для лікування широкого спектру захворювань очей у дітей. Як проінформували у відділі інформаційного забезпечення Миколаївської міської ради, дощ не завадив справжнім цінителям мистецтва прийти на аукціон і зробити внесок у здоров'я дітей. У благодійному заході також взяв участь миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, який не тільки придбав картину, але й проводив онлайн-трансляцію аукціону, завдяки чому п'ятеро миколаївців, заочно роблячи ставки, змогли придбати картини. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій приємній та позитивній ноті ми завершимо цей випуск. Такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 11 жовтня. Я бажаю вам бути здоровими та щасливими. До побачення.